мій адвокат не бере слухавки. Ще так жорстко ніколи не буде. Головне без підстави. Ну, без підстави завжди. Ви ж то хоч раз підстави. Мене просто жодного разу не покупається під час закону. Відповідний ще не вступив в дію. Ну, спочатку нам говорили про порушення права. Правил проведення мирних зібрань громадян. Тепер кажуть, що у нас листівки немає відношення, хоча це сам видав. І воно взагалі не має відношення ні до якого виборчого законодавства. Якщо потрібна якась детальніша інформація. Вони нас силою спробували. Так, Катя з нами ще сказала спочатку, що... Нас 5 осіб, троє хлопців з Севастополя і міська. Фотографіруйтесь, як ви там. Ну, всі позують, чи не всі. Ну що ж, хлопці, я можу знайомитися. Ми покидаємо відділ міліції після 3 годин утримання. Ну, минуло 3 години, ми зараз будемо виходити. Під протоколами підписалися свідки, оскільки поняті, оскільки ми відмовилися підписувати, і зараз нам мають вручити копії протоколів. Це по-перше.